Більше 40 тисяч євро німецькі інвестори планують вкласти в будівництво на території Вінниччини сміттєпереробного заводу. За словами фахівців, утилізація відходів на ньому дасть можливість виробляти до 25 тисяч тонн дизелю та 25 тисяч кВт електроенергії в рік. До того ж, поява сміттєпереробного заводу має суттєво покращити екологічний стан в області. Очистити Вінниччину від сміттєзвалищ та полігонів з відходами прагнуть керманичі області. Досить актуальною темою на сьогодні є не зберігання відходів, а їх повна переробка. Адже гори сміття, які накопичуються на полігонах, не просто зберігаються. Вони забруднюють прилеглі території, підземні води, а в результаті хворіють мешканці розташованих поблизу селищ. Кожен божий день ми збираємо десь у межах 3-3,5 тисячі тонн сміття. По області це тільки побутові відходи, я не кажу про інші відходи. Це тільки побутові відходи, 3,5 до 4 тисяч тонн. Це за, якщо ми ще кілька років цією проблемою не займемося, то ми закидаємо всі села, всі міста, і всі лісополоси, всі ліси, канави, яри, глинища, все. В світі вже давно існує практика сортування та переробки сміття, виробництва при цьому електроенергії та забезпечення теплом населення. Проект будівництва такого заводу запропонували і у Вінницькій області інвестори з Німеччини. Вартуватиме він більше 40 тисяч євро. Його спорудження фінансуватиметься в лізинг за рахунок іноземних інвестицій. І по завершенню об'єкт передадуть на муніципальний баланс. За словами представника німецької інвестиційної групи, даний проект діє в рамках екологічної програми Європи і націлений на покращення екологічної ситуації у області. Дана компанія діє під егідою екологічної програми Європи. Основна ціль її – робота тільки лише з муніципалітетами. Повністю фінансування йде зі сторони производственної фінансової групи. От місцевої громади требується відповідне бажання, прийняття відповідної програми в регіоні і виділення земельного участка. Будівництво заводу та введення його в експлуатацію, за словами фахівців, займе більше року. Утилізація відходів на ньому дасть можливість протягом року виробляти близько 25 тисяч тонн дизелю, таку ж кількість тисяч кіловат електроенергії. Час окупності заводу, за словами фахівців, від 3 до 6 років. Протягом цього терміну 5-6% річних від реалізації виробленого продукту завод сплачуватиме інвесторам за послуги та устаткування, які були надані. Влада області зацікавлена в тому, щоб сміттєпереробний завод запрацював. Наразі ведуться переговори з інвесторами.